У Запоріжжі облава. Буквально кілька годин тому спецзагін на одній з центральних вулиць міста оточив та заарештував цілу банду злочинців. Кажуть, тих, що викрали підприємця та вимагали десятки тисяч доларів за його життя. Інформація наразі обмаль. Відомо лише, що затриманих троє, і всі вони вихідці із сусіднього Дніпропетровська. Затримання відбулося, стверджує Яків Носков, просто на очах ошелешених містян. Затримання відбулося блискавично у самому центрі Запоріжжя на місцевій набережній. Відомо, що тут працював Дніпропетровський УБОС. Затримано трьох зловмисників. Усі пересувались на машинах з дніпропетровськими такими номерами. Місце, де відбувалось затримання, відгородили стрічками. На розподільчому газоні набережної обличчям до землі лежали кілька осіб. За інформацією новин, їх підозрюють у вчорашньому викраденні бізнесмена. У Дніпропетровську підприємці заштовхали в авто та вивезли у невідомому напрямку. Дружині подзвонили і вимагали за життя заручника 50 тисяч доларів. Жінка звернулася у міліцію і злочинців встановили. Коли наша знімальна група прибула на місце затримання, правоохоронці вже фільмували процесуальні дії. Інформацією про бандитів із журналістами вони не поділилися, але з власних джерел ми дізналися, що серед затриманих доволі авторитетні у певних колах люди. І також відомо, що після оформлення усіх необхідних дій зловмисників мають доправити до Дніпропетровська. Прокоментувати усі обставини інциденту правоохоронці обіцяють завтра. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини 2+2.